Привіт, друзяки! Давайте будемо знайомитися. Наша майстерня поповнилася. У нас трошки більше на одну людину. Це поки ж, поки мене не вигнали. Так, ну от дам слово Андрієві, він трошечки розкаже про себе, хто він, що він, як він сюди попав. Знайшли трошечки в нашому щільному графіку час, аби відзняти це відео, то було нелегко. Бо роботи багато, багато задумів, багато руху. Але хочеться відзняти відео, принаймні от вам, можливо, буде цікаво там всі в інтризі. Ну і для своєї якоїсь власної історії там запишемо, зафіксуємо. Ну, зараз Андрій трошки розкаже кілька слів, ну, він трошечки стидається на камеру. Ну, давай, Андрій, розкажи, хто ти, що ти, як ти, як попав сюди, які плани, які задуми, що хочеться отримати, що отримав, що, блін, отак, ну, якісь своїми емоціями, якимись думками поділися. З хлопцями. Що зробив вже там за скільки там? 3 тижні ми вже працюємо, так? Да? Плюс-мінус. Та Андрій звати мене як прийшов. Написав Ігору, чи можна прийти, бо хоче навчитися різьбі. Він сказав, приходь, от я й прийшов. Це вся передісторія. Ціль, ну, якби зробив ставку на різьбу. Ну, пробував себе в різних напрямках, шляхах, але, ну, завжди, скажімо так, тягнуло до різьби, все планував там, не знаю, там, на балконі, в квартирі, але це все фігня. Можна говорити фігня? Голосніше. То все так, до одного місця, поки ти дійсно не прийдеш в майстерню, де тут все заточено, скажімо так, під роботу, під тобі що треба, ти зразу. На відстані витягнутої руки дістав та й любу, скажімо так, ідею можеш втілити. А чому до Ігора прийшов? Перший публічний блогер, різьбяр, скажімо так, та й якось знайшов його, за ним слідкую давно вже. Тому, в принципі. А взагалі, от, ну, можливо, цікавить хлопців, що спонукало до різьби? Ну. Коли дізнався там, коли про різьбу взагалі, ну, скільки років? 23, так? Так. 23 роки. 23 роки ти практично починаєш освоювати різьбу. Mm. Та як спонтанно, чисто випадково там, колись тут в Карпатах, там, попробував ножичком щось там, дерев'яшечкою якось постругати. Якось сподобалось, зайшов в інтернет подивитись, що можна, в принципі, з дерева зробити, ну і чуть-чуть прифігів від робіт і так далі, і ніколи навіть не замислювався, що там... Захотілося щось повторити. Да, захотілося повторити, от і все. Да, ну Андрій, в свою чергу, мене присадив більше на... Ось Тамецький Пфель, то так само більше... Він прийшов сюди до мене... Ну, я був вражений, які мої там думки, що наскільки людина грамотно підходить до наскільки там, блін, стратегічний підхід. Тобто інструмент, ну не скажу, що це там ідеальний, але це найкращий на сьогоднішній момент, так. Мотор для заточки, так само багато питань, багато розмов на ту тему, також найкращий на сьогоднішній момент. Про Стамецьке ми там говорили вже, можливо, ще розкажемо про мотор в майбутніх відео. Це тормик, ну, там, джет і тормик є такі хороші апарати для заточки. Повірте, я признав той момент. Ми колись, можливо, влаштуємо такий квест, типу, я буду заточувати на своїх, там, за своїм методом Стамецького. Андрій, як новачок, буде робити то ну, в мене така ідея, думка з'явилася, продемонструвати. Бо, як на мене, мені здається, що він скоріше заточить на тому моторі, ніж я своїм там 20-літнім досвідом звичайним методом. Ну, тут таке ліричний відступ. То, що мені там дало, що я побачив. Ну, просто і реально ти бачиш, що, допустимо, той самий інструмент, він дає якісь інші трохи відчуття. Не скажеш, що він там капець все рішає,
Але він дає інші відчуття, які тобі, ну, точно допомагають, аніж заважають. От і все. Ну, от Андрій зробив. Розкажи, що ти, от, які, ну, яку роботу зробив, там, скільки часу, грубо кажучи, там, що очікував, що отримав, там, допустим, по якихось знаннях, можливо, щось нове відкрив для себе, там, думав одне, а вийшло друге, там, і так далі. Ну, запропонував Ігор зробити карту, ну, як запропонував, коли тільки прийшов, то, ну, невідомо, який там рівень і так далі, то Ігор там на вибір давав різні роботи, попробувати. Ну, мене по більшій частині ціль першочергова – це скульптура, тому що чомусь мене до цього тягне. Але спочатку треба, якби, ну, навчитися зрізати хоча б. І от Ігор запропонував вирізати картуш. Ми знайшли картинку похожу. І от так став проєкт. Ну, як мінялось ставлення? Ну, спочатку, допустимо, ці завітки були незрозумілі. Там, перший вирізав, воно стало не, ну, стало більш зрозуміло, і кожен наступний завіток давався, скажімо так, все легше. І коли вже дійшов, закінчив останній, то вже перший здавався якимось не таким. І оце це постійно. Ну, круто виглядає, ні? Переб'ю, Андрій. Так, да, і оце постійне доробляння, воно досить таки затягнулось. Ну, можна ще дошкурити, але. Та не стидайся, все класно. Напис, звісно, не знає. Не думаю, що там не пише. Хто там, перекладіть, що там пише, бо Андрій не признається, що там пише. Там чекай. Нічого не пише. Бачиш, що я там згадуюся, але це, ну, то таке. Ну, в хорошому. Так що, в принципі. Коротше, Андрій трошечки не. Ну, для публічності він трохи ще стидливий. Ну, взагалі-то він, ну, подивіться на роботу. Це перша робота. Ну, для мене показник. Я собі якийсь зроблю висновок, вивід, що, в принципі, напевно, що якби Андрій робив то поганими стамесками, ну, ну, візьмемо зараз, до прикладу, Андрія. Ну, що мається на увазі? Для новачка інструмент, це саме важливе. По-перше, його, ну, інструмент має бути приємно, щоб тобі його тримати було. Ну, він, як мінімум, візуально тебе радує, якщо він гарно виглядає, скажімо так. По-друге, якщо він, ну, має гарну форму, заточений, а це саме важливе, щоб інструмент був гострий, щоб ти там не колупав, не дер, а акуратненько зрізав дерево, то можна, в принципі. Ну, інструмент, гострий інструмент саме важливе. Питання заточки, не знаю, для новачків це, напевно, одне з найбільш проблематичних, тому що стільки інформації, стільки методів, і як на водних камнях, і на наждачці, і на моторах, і а ще коли ти хтось лякаєш, там на моторі можна перекалити і так далі. Ну, не був страх. У тебе був колись страх заточки? Коли він пропав? Страху заточки не було, було просто те, що я точив, а воно було далі тупе. А, ну, коли купив вже, ну, нормальні стамески, то я їх не точив, бо боявся, що там кудзі псується і так далі. Тобто був страх втрутитися? Да, ну, в базову геометрію, яку задав. В той світ стамески, типу, є якийсь там свій світ, і типу, ти, типу, поки не собі обзавівся нормально, не. Ну, я до чого що хотів сказати, просто що, що виходить, якщо б Андрій брав там якимись стамесками поганої якості і точив би там ніяких двигателей, тобто він би, напевно, не вирізав оцього. Ну, це реально хороша штука. Ну, мені, наприклад, подобається. З точки зору, що це взагалі перша річ. Ну, я впевнений, що є майстри, які ріжуть, можливо, не один рік, і, ну, їм не так просто буде зробити таку роботу. То не є там вищий пілотаж якийсь, але, ну, воно на моїх очах робилося, я бачив, як, ну, Андрій переймається, переживає і так далі. Тобто він там вилизує і так далі. Та, ну, я десь щось підказував. А з другої сторони, моя задача була проконтролювати, щоб там
не було травм, скажімо так, типу, там, закріпити заготовку, робоче місце, інструмент в нього і так гострий, не знає толк в гострому інструменті, тому що знає. Ну, зрозумів просто правильним шляхом, що зрозумів, що без гострого інструмента, ну, в різьбі це інструмент, потім там і знання, і так далі, і так далі. Ну, що можна, на що можна вплинути? Можна вчитися гострити стамеску там руками, так? Вручну. Да, ну, але а можна взяти якщо на, можна на зекономити хімічно час, який досить цінний ресурс, то наше, да, наше вчитись. От. Ну, якщо є можливість. Так, ну от такі, в принципі, не хочу, ну, не хочу багато наговорювати, бо вже пізно вечір, дощ падає. І нема про що говорити. Ну, та що нема про що говорити? Ну от, зробив першу роботу, будемо робити другу роботу. Є таке от реальне також замовлення, такий обклад, така штучка. Ну, можливо, відзнімемо якусь поетапність, може Андрій буде щось говорити, ну, тобто, можливо, зробимо такий якийсь, може, дайджест там кожноденний, там, типу, бо тут є чому повчитися. Звісно, тут вже мають терміни. Я буду десь впливати на то. Але мається на увазі, що є така ідея знімати якби кожен день якийсь процес робочий і якусь робити резюме, там, резюмувати, да, там, типу, ну, кілька слів. Кілька слів сказати, я от очікував, що так, а воно так. Ну, можливо, в такому форматі візьмемо кілька серій відео невеликих. Ну, звичайно, ми викладемо, напевно, після того, коли зробимо ту роботу. Ну, так. Да. Після Андрієвої, це як воно називається? Удобрення. А цензури, от цензура. Да, на каналі може з'явитися цензура. Але в коментарях напишіть, будьте активніші, напишіть, що ви за цензуру чи за нецензуру. От. Ну, в принципі, що в принципі? Що додати? От, познайомили вас з Андрієм. Він трошечки пізніше буде ділитися своїми роботами, своїми знаннями, своїми думками. Ну, якщо схоче. От. Ну, ви напишіть. А, мені ще що інтересно, от, з точки зору побачити, як, наскільки я, звісно, трошечки вигріб там десь наверх за десятиліття роботи. І мені трошечки тяжко, навіть я знімаю відео, хочеться там робити такий навчальний контент. І мені деколи тяжко, я не розумію, ну, логіки новачка. І Андрій, скільки, ну, скільки мені там вже відкрив, там, скажімо, новшество для мене, що там новачок не розуміє того, чи того, чи того, чи того. Це теж, так що я теж вчуся. Так, да, є банальні речі, які для Ігора, ну, навіть, ну, підсвідомо виконується, навіть не звертаю увагу на них, а прояснення такого нюансу невеличкого відкриває дуже багато для новачка інформації. А що так, а не так, і так далі. Ну, спливають такі моменти, коли я там питаю, а що так зробили, а Ігор такий, о, я навіть не задумався, і, ну, пояснює. Тобто це досить корисно. Так, і я десь розумію, що не завжди там мої зйомки відео в такому форматі навчальному, що, да, бачиш, що тебе непорозуміння якесь є, десь тебе неправильно зрозуміло. Ну, то в тому плані, що десь не на тому заакцентував увагу, десь то прийшов, а людина не до кінця розуміє. Ну, то таке, ми, то вік живі, вік учись, так що є над чим працювати. Будемо продовжувати в тому дусі. Що, прощаємося? Ну, вірніше, ми не прощаємося, кажемо до нових зустрічей. Ставимо пальці вверх, коментуємо, ділимося думками. Все, зустрінемося.